понад 15 тисяч жителів Тернопільщини підписалися, щоб підтримати законопроєкт про заборону московського патріархату в Україні. Юрій Куц повернувся до України зі Сполучених Штатів, щоб волонтерити. Зараз шиє амуніцію для військових. В Україні завершується нульове розмитнення автомобілів. Скільки машин оформили у Тернополі? У Тернополі волонтери збирають підписи, щоб заборонити московський патріархат в Україні. Це законопроєкт народної депутатки Оксани Савчук. Серед тих, хто підписує, це тернополянка Ганна Зайцева. Священники московського патріархату у Росії благословляють своїх солдат на те, щоб вони вбивали населення України. Тому це абсолютно логічно. Україна, українська церква. Долучився до ініціативи львів'янин Андрій Ступницький. Не можна ходити в ворожу церкву. Ну, крапка, бо церква – це соціальна інституція, як фірма, як ще щось. Тобто чомусь всі розуміють, що в руської фірми, яка платить податки в Москву, не можна купляти товари чи користуватися послугами, і не розуміють, що церква – то саме. У бланку люди вказують своє ім'я, прізвище по батькові, номер телефону та місце проживання. Волонтерка Інна Макух розповідає, за 3 тижні разом з іншими волонтерами зібрали понад 15 тисяч підписів, а планують 100 тисяч. Дівчина каже, серед тернополян, з якими спілкувалися, були люди, які не хотіли підтримувати ініціативу. У мене так було досить багато різних курозів, історій. Навіть була, збирала ці підписи на базарі. До мене підходить одна жіночка, говорить по російській мові, а я за московський патріархат, а через таких, як ви, ми страждаємо. Адвокат Іван Поробій розповів, як вплине збір підписів на ухвалу цього законопроєкту. Збір підписів і ініціатива громади знизу – це дуже добре, це означає, що люди включені в політичний процес. Скільки раз ми бачили, коли ініціатива знизів змінювала не тільки якийсь певний законопроєкт, змінювала повністю все. Якщо ми згадаємо цей же самий Майдан. Позиція, активна позиція змінила взагалі рух країни, вона змінила історію країни. Тому і тут цілком ймовірно, що це спрацює. Знаючи наш депутатський корпус, змін до нього, напевно, буде багато. На Тернопільщині від початку повномасштабної війни з московського патріархату вийшли 15 громад, розповідає протоієрей Тернопільської єпархії Православної церкви України Володимир Зубілевич. Ще залишається декілька десятків громад, які вірні московському патріархату на території нашої області. Процес відбувається поступово, тобто проводяться певні роз'яснювальні дії з громадянами, жителями, представниками громади. Мирослава Західна, Оксана Галіяш, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Тернополянин Віталій розмитнює автомобіль. Чоловік хоче скористатися пільговими умовами, які діють до 30 червня. Каже, в черзі на митниці стоїть 2 дні поспіль. Хтось навіть і ночує тут на митниці, щоб загнати машину. Дуже хороша можливість для людей зараз, які фінансово не спроможні купити в нас машину, бо так, як ми знаємо, в нас вони дорогі. Купити щось за кордоном дешевше, але мати собі навіть якусь сімейну машину. Під час дії нульового розмитнення у Тернополі оформили 8100 автомобілів, розповідає заступник начальника відділу Тернопільської митниці Андрій Северин. Сума наданих пільг тернопільською митницею при оформленні таких транспортних засобів становить на сьогоднішній день 925 мільйонів гривень. Щодня тернопільська митниця оформляє 150 автомобілів. Заступник голови обласної філії громадської організації «Автоєвросила» Сергій Завидовський каже, через завершення пільгового періоду для розмитнення автівок утворилися черги й на кордоні України. Зараз цілий світ з нас сміється, черги, поляки сміються, то сьомо. Але повірте мені, що це вина в цьому влада, тому що люди хочуть просто зекономити. Не стоїть питання заробити, стоїть питання зекономити. Якби було нормальне розмитнення 500, 600, 700 доларів, десь розмитнення, то би не було таких черг і всі би сплатили, ще би було. Машина, яка коштує 1000 євро за кордоном, в Україні потрібно за неї заплатити біля 3500 доларів розмитнення. Як розповів заступник начальника відділу Тернопільської митниці Андрій Северин, під час дії нульового розмитнення громадяни звільняються від сплати мита, ПДВ та акцизу. За його словами, від 24 березня не оподатковуються митними платежами легкові автомобілі, кузови до них, причепи, мотоцикли, а також транспортні засоби для перевезення більше 10 осіб. Людмила Пучкалець, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Американський бізнесмен родом з Тернопільщини Юрій Куц створив благодійний фонд, щоб допомагати Збройним силам України. Чоловік прожив у США 14 років, там заснував логістичну компанію. Коли в Україні почалась повномасштабна війна, вирішив волонтерити. Шок, біль, перші думки,
їдемо до Байдена, Вашингтон, зібрали за мітинг, поїхали до Байдена зразу. На мітингу біля Білого дому тоді зібрали 16 тисяч людей, каже Юрій. 15 березня я вже був в Німеччині, я вже був на фабриці по бронежилетах. Перші 20 днів це була така спонтанна закупка, а потім через 20 днів ми вже сформувались, ми діємо конкретно по категоріях. Це каски, це жилети, це в нас були рукавиці і потім виникла ще форма. Благодійний фонд «КУЦ» об'єднує українців, діє у Сполучених Штатах, Польщі та Україні. Юрій розповідає, спочатку купував амуніцію в США, а потім вирішив почати виробництво в Україні. Чому я маю американські кошти, долари вливати в Польщу чи в Америку? В них досить. Ми вливаємо в Україну, ми даємо українському виробнику. Наші ж люди не гірші. Наша фабрика має тканину, наша фабрика має робочу силу, наша фабрика пошиє не гірше, а ще й дешевше. Юрій показує форму, яку шиють для військових. Я привіз отакі штани з США. На основі них ми будемо відшивати форму для наших військових. Отака плитоноска, це зразка США. Ми прислали, були десь 3 тижні назад, ми прислали отаку плитоноску, відшили в нас на фабриці. Матеріал кордура, дуже зручний. Маємо тут для автоматів, для пістолетів. Усе виробляють відповідно до запитів військових. У липні, каже, планують пошити 500 комплектів військової форми. Це коштуватиме 60 тисяч доларів. Це футболка, штани, але штани з наколінниками. Вони зараз на фабриці. Вже ми дали їм на пошиття. Потім кітель і сорочка. Сорочка – це по центру спеціальний матеріал, а по руках, по рукавах йде от такий матеріал, котоновий. Зараз ми чекаємо зразки з фабрики. Їх одобрюємо, військові їх одобрюють, і ми вже шиємо 500 одиниць. Фонд допомагає перш за все військовим на першій та другій лінії оборони, каже Юрій. Їм вже передав 2000 плитоносок і рукавиць та 3000 жилетів. На кожному жилеті, каже, планують робити спеціальні нашивки. На жилеті буде написано «КУЦ об'єднує українців», це наш благодійний фонд, і «не для продажу» буде вшито. Тобто це буде зразу відомо усім, що це є для допомоги нашим військам, нашим захисникам. На сьогодні Юрій Куц віддав на армію понад 300 тисяч доларів власних коштів. 90% бізнесу працює зараз на ЗСУ, на наших захисників, на потреби нашої оборонної системи, чим ми можемо. Я не вирішував, це тут. Взяв квиток, приїхав. Тут не потрібно вирішувати, тут потрібно допомагати і вже. Думати будемо, коли переможемо. Соломія Струз, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. Так, у Тернополі погашали марку «Українська мрія». Вона присвячена знищеному російською армією літаку Ан-225, який був найбільшим у світі. На марці – ілюстрація 11-річної дівчинки з Волині. Її роботу визнали однією з кращих на всеукраїнському конкурсі «Що для мене Україна», розповіла директорка Тернопільської дирекції «Укрпошти» Любов Гринчишин. За її словами, тираж марки – 3 мільйони примірників. Марка «Українська мрія» випущена номіналом О. Це перша марка, випущена таким номіналом. Ми відійшли від номіналів В і З, оскільки ці літери стали символом рашизму. Тому це перша марка, яку ми будемо вже випускати з такою літерою. Важливим є те, що сьогодні спецпогашення відбулося дуже таким цікавим презентальним поштовим штемпелем. І цей поштовий штемпель буде дійсний 2 дні, не як завжди 1 день, для того, аби кожен, хто придбає марочку, зміг її погасити урочистим поштовим штемпелем. Один з перших, хто придбав марки, конверти та листівки з зображенням української мрії, тернополянин Владислав Середницький. Каже, почав колекціонувати марки 3 місяці тому. Мені сподобались минулі колекції, які були марок, тому прийшов купити ще одну. І думаю, надалі буду приходити їх та купляти. На відміну від попередніх разів, коли в обіг входили марки «Проруський воєнний корабль», тепер, щоб придбати марку, люди записуються в чергу, каже тернополянин Олег. Я збираю колекцію. Першої немає, а другої, третю маю. Приїхав в 5 ранку, записався і все. Черзі. Ну, прийшов на цю годину. В 5 ранку прийшлося приїхати.
Люди, які купили марки та конверти, могли погасити їх біля відділення пошти. Авторка малюнка – волинянка Софія Кравчук. Дівчина каже, не очікувала, що її ілюстрація з'явиться на поштових марках. Зрозуміло, що це успіх. І я потім обрадувалась, навіть від щастя заплакала. А це копія малюнка, який дівчина надіслала на конкурс. Її Софія намалювала цього року в травні. Ось ця Марія, ось це, ну, я хотіла неї назвати Марія. Тому що тут Марія, а це буде дівчинка Марія. І вона літає на такому, птасі, шарптиця. І оце от тигривий такий самоліт. Ну ось, така незвична птиця. Я засумувала, коли побачила, що неї зруйнували. Значить, ми відбудуємо ще більше літак. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Харків'янка Галина працює в одному з тернопільських тату-салонів. Вона переїхала до Тернополя на початку повномасштабної війни. Тут одразу вдалося працевлаштуватися, розповідає Галина. Я 2 роки працювала тату-майстром вже. І коли сюди приїхала, я знала, що буду робити. Тільки мені було потрібно хоча б 2 неділі, щоб прийти до тями. За час роботи в тернопільському салоні майстриня зробила близько 100 татуювань. Більша половина з них патріотичні, розповідає Галина. Колоски, калина, український прапор, карта контурна України, надписи там «Вільна», «Сильна», «Незламна». Час возраста нет і нет пола. Всі українці хочуть зробити патріотичну татуїровку. Дівчина показує свої тату, які набила на початку повномасштабної війни. Група «Калуш», це їх строчка з пісні. Потім Тремпіль, це на Восточній Україні, там Харків, Донецьк, так називають вешалку. Ну, це зв'язане більше як з домом, там, де я родилась. Набила одразу фотографію сім'ї, де я маленька, мама, папа і я. Це єдине, що я забрала з фотографії з дому. Серед татуювань, які зробила Галина, зображення Тернопільського замку. Розповідає, його набувала для киянки. Вона переїхала сюди во время війни, так як її дуже... С большой любовью встретил ваш город, она решила его отблагодарить, это запечатлить татуировкой на своем теле замка. Это герб ваш, поэтому рисовать мне сложно не было. Мы просто поставили картиночку, перевели линии, самые основные, и у нас получился ваш замок. До Тернополя Галина переїхала з хлопцем. Тут вони прихистили собаку, якого господарі залишили на автовокзалі. Назвали пса Поллі. Я очень счастлива, что она у меня есть. Она очень сильно помогает справиться с внутренними такими переживаниями, страхами. Работа, собака – это 2 твоих друга. На початку літа російська ракета влучила поблизу будинку Галини в Харкові, розповідає дівчина. Про це Галина дізналась від рідних. Вот, это наш дом. Вот так повилітали, это наша квартира. Ну, з тої сторони просто я не можу показати. У мене от там дірка велика, і вона пройшла скрізь. Балкон сусідів. Найбільша мрія Галини, щоб закінчилася війна, і вона змогла повернутися додому в український Харків. Ну, Харків – це ж мій улюблений міст, я училась в ньому, у мене там була моя життя. Хоча Тернопіль теж дуже класно зустрічав, і тут не так, мабуть, страшно. Там все твоє, твоя життя, і дуже хочеться побыстрее повернутися туди. Мирослава Західна, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Американські парамедики вчили тернопільських поліцейських надавати першу допомогу. Навчання організувала міжнародна благодійна організація Global Response Management. Інструктори працювали в гарячих точках світу. Зараз проводять тренінги з тактичної медицини для тероборони, цивільних та військових, розповідає тактичний парамедик Деніел Тейлор. Наше завдання – запобігти смертям, якщо це можливо. Головне, чому ми навчаємо – це як зупинити масивну кровотечу, як перевірити стан дихальних шляхів, а також як розпізнати травми голови. Поліцейські вчилися оцінювати стан травмованого, правильно переносити його, зупиняти кровотечі та накладати різні види джгутів. Надавати допомогу мали за різних обставин, зокрема в темряві. Дуже цінні, важливі знання, оскільки зараз на
території України ведеться війна. Ось нас навчають, як правильно спасти свого колегу на полі бою, як правильно класти турнікет. Олена Антонік виконує композицію «Молитва», яку написала подруга піаністки. Загалом під час концерту музикантка зіграє 15 творів. Більшість із них написали українські композитори. В репертуарі є дві власних композиції, каже Олена. Одна з них – «Тривога в повітрі», яку написала в травні. Так назвала й свій благодійний музичний тур. Так, щоб все було емоційно і драматургічно вивірено хвилями, щоб емоційні якісь напружені моменти чергувалися з релаксовими і медитативними. І, звичайно, хотілося, щоб чули українських композиторів, українську музику, яка пишеться от зараз. Послухати музику прийшла жителька Маріуполя Світлана Стротинська. Жінка більше місяця живе в Тернополі. Для мене це вже не перший переїзд у зв'язку з війною. І у цей час от щось таке, коли влаштовую, дуже хочеться якось відволіктись від цих подій. Тернополянин Олександр Першин розповів, про концерт дізнався в соцмережах. І думаю, треба прийти обов'язково, бо дуже люблю піаніно і фортепіано. Плюс тут долучуся ще трошечки до Збройних сил України, хоч як зможу. Під час концерту Олена Антонік зібрала 2000 гривень. Їх передадуть музикантам, які зараз на передовій. Тернопіль – п'яте місто, куди приїхала піаністка. Заключний концерт благодійного туру Олена планує зіграти в Києві в середині липня. Тарас Бурак, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль. Відкривають виставку з продажу іконописних робіт, які передав на аукціон єпископ Тернопільської та Рибовлянської православної церкви України Павло. Є такий один наш місцевий молодий художник, котрий чомусь зараз не захотів себе об'явити, поки що, може, зі скромності, скоріше всього, що він така скромна людина. Він удосконалював свою майстерність і він пробував різні техніки. На виставці-аукціоні представили близько 60 робіт, розповідає директор коледжу Василь Мулярчук. Їхню вартість оцінювали викладачі коледжу. Стартова ціна мистецьких лотів від 400 до 10 тисяч гривень, каже Василь Мулярчук. Ця картина називається «Смирення», вона найдорожчий лот. Стартує ціна з 10 тисяч. Погляд святого, також в межах 9,5 тисяч, а там інші вже картини 400, 700, 800. Роботи представлені наших студентів різних років випуску, різні за мистецькою цінністю, за рівнем виконання. Щоб придбати картини та підтримати українських захисників, на аукціон прийшли місцеві меценати. Серед них – подружжя Михайла та Галини Ратушняків. Вони придбали дві ікони за 8 тисяч гривень. Ми придбали сьогодні ікону Ісуса Христа, який нам заповідав, що нема більшої любові, як віддати своє життя за ближнього свого. Дві іконописні роботи за 11 тисяч гривень придбав тернополянин Юрій Хоміцький. Придбали оце ікону Іова Почаївського і ще от не міг прийти осторонь Спиридона Тримофуцького. Це такий святий, який знаходиться його мощі в Греції на острові Корфу. У перший день на аукціоні продали 9 картин на понад 30 тисяч гривень, розповідає Василь Мулярчук. За його словами, всі гроші передадуть Тернопільсько-Кременецькій єпархії Православної церкви України. Що придбають для захисників, розповів один з ініціаторів благодійного аукціону архієпископ Тернопільський і Кременецький Нестор. 44-та артилерійська бригада, 45-та артилерійська бригада, вони зверталися до нас, до єпархії, з проханням допомогти придбати тягачі, тому що вони мають зараз нову зброю, нові артилерійські системи, але тягачів, які вони отримали разом з системами, недостатньо. Триватиме благодійний аукціон упродовж місяця. Любов Гадомська, Андрій Рабада, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.